Місто без окраїн – муніципальний план розвитку віддалених районів Дніпра. Це одне з небагатьох українських міст, яке має такий план і працює за ним вже 6 років. Програма «Місто без окраїн» покликана створити у віддалених районах не гірші умови життя, ніж у центрі. Тільки що ви переглянули сюжет, як розвивається останнім часом Придніпровськ. Більш детально про розвиток Самарського та індустріального районів поговоримо з нашим гостем Юрієм Федьком, головою Лівобережної адміністрації Дніпровської міськради. Вітаю, Юрію Михайловичу, у студії відкритого. І перше питання. На територіях, за які ви відповідальні, мешкають майже 200 тисяч дніпрян. На що саме більше всього скаржаться люди, з якими проханнями звертаються і що прагнуть покращити? Ну, як завжди, мешканці будь-якого міста прагнуть, щоб жити в комфорті і в безпеці. Тому звернення, які надходять від мешканців наших двох районів, перш за все стосуються це благоустрою дворів, в яких вони знаходяться, додаткових дитячих та спортивних майданчиків, зон відпочинку. Крім того, ще звертаються по ремонтах під'їздів, утепленню будинків. І мешканці ОСББ звертаються для того, щоб приймати участь в програмах співфінансування для забезпечення комфортного проживання своїх мешканців. Давайте зупинимось на конкретних житломасивах. Що і де останнім часом було зроблено? Про Придніпровськ ми вже дізналися. Розкажіть тоді про трансформацію Грені. Ну, я хотів би все-таки зупинитися трошки на Придніпровську, тому що той сюжет, який ви показували, він не передбачає, тобто не висвітлює одного головного моменту. Ну, тому що окраїна – це є окраїна, і будь-який мешканець віддаленого району прагне перш за все доїхати до центру. І от завдяки програмі Бориса Філатова і особистій його наполегливості в минулому році було запущено тролейбусний маршрут номер 6. Це той маршрут, який люди прагли протягом всього існування житлового масиву Придніпровський. І от завдяки тому, що є масив, маршрут номер 6, житловий масив відразу наблизився до всіх благ міста і відразу наблизився до центру. Тому це одне з головних досягнень програми «Місто без окраїн». Якщо ми говоримо про житловий масив Ігрень, то це найсхідніший масив нашого міста. Це масив, який перший зустрічає сонце в місті Дніпрі. Це східна окраїна. І там на сьогоднішній день дуже великі перетворення. Починаючи з грядування міжквартальних доріг в приватному секторі, закінчуючи капітальним ремонт доріг загального користування, то академіка Сахарова, Романовського. Якщо я вам скажу, що в селищі Ігрень була школа 127, де був туалет на вулиці. Діти ходили на вулицю в туалет. І тільки позаминулому році там було зроблено нормальний теплий туалет для мешканців, для учнів цієї 127 школи. Відремонтовано багато майданчиків, які були. Встановлено нове ігрове поле. Зараз йде будівництво великомасштабне по будівництву спортивного дитячого майданчика якраз біля 127-ї школи для мешканців Ігрені. Відновлено сквер. Я ще хочу відзначити, що крім Ігрені, у нас є таке селище Чаплі, яке також віддалене від міста найбільше, тобто це окраїна міста. І одним з перших було зроблено якраз проєкт і забезпечено водою і водовідведенням велика кількість людей, які мешкали в двоповерхових будинках, які передали нам на баланс від сільської ради. І безпосередньо, от завдяки знову ж таки оцій програмі, в цьому році ми завершуємо водопостачання для селища Чаплі в повному обсязі. Депутати міськради, чи знають вони, чим живе їхній округ, та чи допомагають вам і мешканцям розбудувати місто без окраїн? Ну, дивіться, мабуть, ми допомагаємо депутатами, тому що депутати – це ті представники громади, які обрані до Дніпровської міської ради, вони виконують свої обіцянки, які вони давали передвиборчі, а ми, як адміністрація, допомагаємо їм втілювати. І завдяки тому, що депутати приймають участь в нагальних потреб вирішенні, ми можемо їм тільки надати допомогу в проведенні відповідних процедур по закупці тих чи інших послуг,
послуг, які вони роблять. На сьогоднішній день у нас працюють депутати дуже плідно. Вони виконують майже всі, вже виконали майже всі свої обіцянки, а попереду ще 4 роки. Дякую за розмову, дякую, що завітали. Успіхів вам у розбудові міста без окраїн. А я нагадую, гостем студії новин відкритого був голова Лівобережної адміністрації Дніпровської міськради Юрій Федько. Говорили про муніципальну програму розвитку віддалених районів Дніпра.